Усім привіт-привіт, ласкаво просимо до попкультурного дайджесту. З вами Аня і Яна. Привіт. Не видно твої руки. Тут ми обговорюємо усі найцікавіші і найгарячіші розважальні новини. Якщо ви хочете чути новини або апдейти про своїх улюблених зірок або якісь інші теми, будь ласка, напишіть нам до коментарів на Ютубі або в Інстаграм-пості. У сьогоднішньому випуску ми будемо обговорювати дуже багато апдейтів, включно про Брітні Спірс, переможців VMA, Джастіна Тімберлейка та багато інших. Тому якщо тобі це цікаво, залишайся з нами. Також обов'язково дивіться в описі до епізоду часові відмітки і переходьте до тієї частини, яка вас цікавить найбільше. І приєднуйтесь до нашої інстаграм-сторінки, ми там постимо всі останні новини і фотографії до кожного випуску. Окей, сьогодні ми починаємо із переможців VMAs, які були на цьому тижні. Це у нас Video Music Awards. На жаль, ми не зможемо обговорити переможців Емі, оскільки вони сьогодні будуть тільки вночі. До речі, ми записуємо цей подкаст 15 вересня у неділю, тому якщо ми пропустили якісь новини, то знаєте, що ми просто не встигли їх побачити. Тому Емі у нас будуть вже на наступному тижні, а переможці VMAs Video Music Awards 2024 – це наступне. По-перше, відео року забрала Тейлор Свіфт із Post Malone Fortnite. Із номінантів була Аріана Гранде «We Can Be Friends», Білі Айліш «Lunch», Doja Cat «Paint the Town Red». Для мене «Paint the Town Red» було наче 3 роки тому. Так, да, для мене теж. Просто це настільки, коли якась музика стає TikTok-трендом чи TikTok-звуком, то він наче більш швидкоплинний, так? Так, да, так. Да. Інший номінант був Eminem Houdini і SZA Snooze. А перемогла його, як ми вже сказали, Taylor Swift із Post Malone. Я перед тим, як ми почнемо обговорювати, повинна зазначити, що переможців обирають фанати, тобто фанати голосують на сайті MTV. Тому, якщо ви не вважаєте, що Taylor Swift чи Post Malone заслуговують на відео року, з чим я згодна, вони не заслуговують. Але так, у Taylor Swift багато фанатів, і якщо інший виконавець не виграв, то це проблеми фанатів. Ну, не знаю, в цій категорії, наприклад, саме в цій категорії серед цих номінантів для мене немає іншого типу фавориту, наприклад, крім цієї відео на пісню Fortnite. Наприклад, не знаю, Eminem Houdini. Коли я чую слово Houdini, я згадую Dua Lipa, а не Eminem. Всі інші кліпи, ну, я їх не бачила. Ось, я думаю, що тут проблема в тому, що ти їх не бачила, бо для мене відео року було Ariana Grande «We Can Be Friends». Mm-hmm. Я дуже рекомендую подивитися. Ідея відео, концепція взята із фільму, із Кейт Вінслет і Джимом Керрі «Вічне сяєння якогось розуму». «Вічне сяєння чистого розуму». Угу. І дуже, у мене прям мурашки по тілу, коли я згадую це музичне відео. Дуже гарне, і Аріана прям дійсно показує свої акторські навички. Бо Тейлор, ти коли дивишся кліпи Тейлор Свіфт, де вона намагається наче щось, якісь емоції показати, ти просто дивишся і думаєш, що Тейлор Свіфт намагається показати емоцію смутку замість того, що вона виглядає сумною. А ось Аріана прям, я ж кажу, вона ж мурашки зараз. Тому я дуже рекомендую подивитися Білі Айліш «Lunch» просто на фоні білого полотна. «Paint the Town Red» я взагалі вже не вважаю цю піснею року, відео року, це вже давня історія. «Снус» непогана, але «Снус» мені більш подобається пісня, а не відео. Тому я б дійсно обирала поміж Тейлор і Аріана, але ось Тейлор Свіфт перемогла. Артист року в нас також Тейлор Свіфт. Номінанти інші були Аріана, Бед Банні, Емінем, Сабріна Карпентер, Сіза і Тейлор Свіфт. Ну, теж, звісно, очевидно, якщо голосують люди, така фанатська база Тейлор Свіфт. Ну, тут не посперечаєшся. Артист року – окей, хай буде. Так, я згодна з тим, що Тейлор Свіфт все рівно, не дивлячись на популярність Сабріни Карпентер, Тейлор Свіфт все рівно була більш усюди. В неї продовжується Ерас Тур, тобто вона завжди у новинах. Її альбом, який вийшов в цьому ж році, правильно? Так, у квітні чи в травні. Так, у травні. Тобто він вийшов тільки цього року, він зайняв і займав дуже довго усі там перші позиції у чартах, альбоми, пісні, тому не дивно, що вона артист року. Mm-hmm. І пам'ятаєш, хто у нас у пісні року переміг? Сабріночка. Сабріночка Карпентер. Пісня року. Еспресо. У номінаціях також була Бьонсе, Texas Hold'em, Jack Harlow, Kendrick Lamar, Not Like Us, Taylor Swift із Post Malone, Fortnite і Teddy Swims, Lose Control. Ці пісні для мене виглядають більш як такі популярні. Mm-hmm. Типу, я не можу назвати, що ці пісні якісь
вони вайрал, так вони становились дуже відомими там у тіктоці чи якісь звуки, але переможець Сабріна Еспресо дуже Сабріна Карпентер Еспресо дуже заслужено, я вважаю, тому що це дійсно була пісня року. Да. Але ну чому постійно тільки Fortnite з цього альбому? Це ж на мою думку, це не найкраща пісня з альбому, але просто цікаво, що будь-яка номінація – це завжди Fortnite. Тобто це не там одна пісня Fortnite, як краще відео, да, бо відео є, а, там інша пісня року – це щось інше, а якби завжди ця пісня. Типу, чому саме її всюди номінують, при тому, що вона, ну, наче не така прям популярна була і в TikTok так само? Бо це був єдиний сингл з альбому. Yes. І ти, да, і не дивлячись на те, що усі пісні з альбому я не ми будемо його скорочено називати TTPD, бо назва дуже довга. І на TTPD було багато пісень, які зайняли декілька там перших позицій у різних чартах, але саме Fortnite був синглом, його більш за все промоутили, тому я не здивована, що саме цю пісню відправили на розглядання комісію, на все. Все це. Я взагалі не здивуюся, якщо ця пісня буде у номінації на запис року на Гремі, хоч ця пісня взагалі навіть не топ-10 з альбому TTPD. Але через те, що вона була сінглом, і Тейлор Свіфт більш за все її промоутила, точно також ми можемо порівняти, наприклад, на альбомі Midnight Anti-Hero. Mm-hmm. Типу, взагалі, навіть не топ-5 пісня з альбому, але вона була лідером сінглів, і Тейлор Свіфт пішла з нею на Гремі. Mm-hmm. Іноді рішення Taylor Swift мене дуже дивують, тому що, ну, Fortnite. Ну, да, ну, да, просто, що, мабуть, через те, що його дійсно почали так промоутити, був кліп, там задіяні актори, плюс є Post Malone теж якось, ну, щоб всьому допомогти, не знаю, його продвинути. І наступна номінація – це найкращий новий артист, і переможцем стала Шапель Роан. Серед інших номінантів була Гресі Абрамс, Бенсон Бон, Шабузі, Теді Свімс і Тіла. От тут теж... Тайла? Тала. Мені здається, це R&B співачка нова. Ну, по назві, да, схоже на R&B. Тут, звісно, беззаперечно перемога йде Шапель Роан. Тут взагалі сперечатися немає сенсу. Все правильно зробили, правильно проголосували. Я взагалі, наприклад, порівняти у номінації Шапель Роан і Грейсі Абрамс, вони навіть не можуть стояти в одній номінації на найкращий новий артист. Так, да. Ну, насправді ніхто навіть не скаже якусь одну, хоча б одну пісню Гресі Абрамс, якщо так просто тикнуть, типу, серед номінантів, типу, скажи мені Гресі Абрамс. Ну, все одно вона трохи більше була на просторах інтернету, ніж той же Теді Свімс, наприклад. Ні, він був дуже популярний у тіктоці. Саме тому він зайшов. Так. Наприклад, Бенсон Бун, я вперше чую, можливо, якусь пісню. Зараз його я знаю через тікток, бо в нього була одна пісня, з якою він, до речі, виступав на VMA. Це одна пісня, яка залетіла в тіктокі, і на ній робили багато відео. Тому, Як там Бенса? Блін, зараз я гляну. Beautiful Things, Cry. Beautiful Things, якраз це одна пісня, яка так сильно в нього здається. А ну дай, послухаю. Все, зрозуміло, так, я навіть почула його голос, так. Але ім'я для мене, наприклад, не було прямо на слуху усюди, навіть той же Шабузі, я не дуже його слухаю, але так, він там завдяки Бьонсе залетів, його оця бар-сонг також була відома, але Бенсон Бун, ну, ні. Про Теді Свімса, наприклад, я дізналася буквально декілька днів тому, коли в нього вийшов новий альбом, і дуже багато людей писали, як вони чекали цей альбом, як вони сподівалися його послухати, сподіваюся, не перепутала його з кимось іншим. Да, це він. Тому якби я про нього дізналася тільки буквально недавно, і сама ще чекала, що там за альбом, який так чекали люди. Це точно був альбом? Ну, вчора він вийшов буквально, я бачив по обложці, да. А, я просто бачила, що в нього вийшла нова пісня, але прям альбом це. Пісня? Bad Dreams, так, мабуть. Так. Ага, правильно, тому що в нього вийшов альбом у квітні, якась перша там частина, і вийшов зараз новий сингл. Да. Альбом. Окей. Найкраща колаборація року. У нас переможець Тейлор Свіфт із Post Malone. Як я вже сказала, це все голосували фанати, тому не дивуйтесь, так багато Тейлор Свіфт перемог. Із інших номінацій був Дрейк, був також Post Malone з Морганом Волденом, Меган Ді Сталіон із Глорілей.
і ще хтось. Я, коротше, нічого цікавого, для мене це не дуже цікава номінація. Найкращий поп-музика, мабуть, найкраща. В номінаціях була Каміла Кабейо, Дуа Ліпа, Олівія Родріго, Сабріна Карпентер, Тейт Макрей і переможець нас Тейлор Свіфт. Так, ну, в принципі, теж, якби, можливо, Сабріна Карпентер могла би там позмагатися за перше місце, але, знову-таки, звісно, глядачі вирішили по-іншому. Ну, просто я дивлюсь на такі номінації завжди з тієї сторони, що ми дивимося за останній рік, тобто з моменту останнього VMA. І з моменту останнього VMA, тобто минулим літом, у Сабріни вийшла нова музика лише цієї весни і потім тільки влітку. Тому розглядати її як якусь виконавицю, як переможця за найкращу поп-музику за останній рік, дуже важко. Типу, у цій номінації краще виглядає Тейт Макрей і Олівія Родріго, бо вони в минулому році випускали музику, але через те, що вони вже закінчили там турне, вони вже не випускали нещодавно музику, то про них вже і забули. Каміла Кабейо і Дуа Ліпа також випустили нові альбоми тільки цієї весни. І взагалі для мене вони не були на слуху, навіть Дуа Ліпа з багатьма сінглами музика не зайшла. Сейм, да. Ну, да, Тейлор Свіфт завжди була на слуху. Не переривала свою кар'єру, тур весь час, тому, да. Ну, теж, да, доволі логічно. Наступна номінація – це найкращий хіп-хоп-виконавець, і переможцем став Eminem з піснею «Вудіні». Треба послухати цю пісню. Серед інших номінантів були оцей фіт з Дрейка, Сізою та Сексі Ред, Глоріла, Ганна, Меган зі Стеріон. Теж завдяки тіктоку я тепер хоча б знаю, маю уявлення, як хто це, як вона виглядає, та Тревіс Скотт і Плейбой Карті. Ну, для мене категорія хіп-хопа взагалі не актуальна. Я не великий фанат хіп-хопу, тому якби нікого крім Емінема я тут, в принципі, не знаю. Ну, і Дрейка та Сізи, і все. Ну, я насправді чекала Меган Ді Сталіон переможця, бо ця пісня, мені здається, усюди була, але, можливо, це в мене так налаштовані соціальні мережі, що вона в мене всюди була. І там Тревіс Скотт, Плейбой Карті, я взагалі не чула цю пісню, тим паче, що вона у номінації, для мене це шоу. Думаю, що ця категорія, ну, типу, ми мало чого з цього чули, бо, мабуть, не такий великий вибір людей, кого можна було б ще номінувати в цій категорії. Так само, як і, можливо, R&B теж. Але переможець R&B, я вважаю, що це дійсно найкраща пісня із номінованих. Це переможець SZA Snooze. Для мене це, мабуть, ця пісня була минулого року десь у топ-20 найбільш прослухованих пісень моїх. Мені дуже подобається ця пісня. Просто, якщо ти не чула або мало її слухала, дуже раджу переслухати. І для мене Снуз, я б могла її дійсно побачити навіть переможцем пісні року, якщо б, наприклад, це був, якщо б ця категорія була до того, як вийшла пісня Сабріни Еспресо. Бо Снуз дійсно була просто всюди. І іноді це ось цей мінус такий цих категорій, цих церемоній нагородження, бо вийшла ця пісня «Сіз і Снуз» після минулорічної церемонії VMA, так? Але після того, як Сіза здобула популярності з цією піснею, виходить пісня Сабріни Еспресо, і вона стає ще більш популярною. І всі забувають про Снуз, хоча ця пісня була дуже довгий час просто піком в усіх чартах. Тому якось дивно дивитися, знаєш, на деякі номінації, бо ти думаєш, блін, це було на 4 роки тому, що ця номінація, що ця пісня у цій номінації тут робить, але ось так, на жаль, працює. І із останніх переможців у нас найкраща альтернативна музика – це Benson Boone із Beautiful Things. У номінації також були Hozier, Bleachers, Imagine Dragons і Teddy Swims. І найкращий рок – це Lenny Kravitz із піснею Human. Із інших номінацій була культова просто пісня, гурт Bon Jovi, Coldplay, Green Day і U2. А ще також Kings of Leon. До речі, бачила ту новину про Bon Jovi, що він врятував жінку, щоб вона не стрибала із... Ніде не бачила. Декілька днів назад у мережі з'явилось відео з камери поліцейського, мабуть, або з поліцейської машини, як Джон Бон Джові, тобто лідер гурту Бон Джові, вони знімали з гуртом на якомусь мосту відео, і він побачив, що жінка хоче стрибнути з моста. Вона стоїть, наче вже приготувалася покінчити життя так своє. І він підійшов до неї, почав з нею спілкуватися, і, коротше, він її там врятував. І вона, так, це просто дика історія, вона усюди була, я
Здивовано, що ти не бачила. Ну, там ще були у нас номінації за найкращу кінематографію, найкращу режисуру і багато іншого, але ось найголовніше ми вже сказали номінацію. І, до речі, я здивована, що у цьому у цій статті нічого не написали про Кеті Перрі, бо вона отримала Vanguard нагороду, тобто нагороду за вклад у поп-музику, у відео, і плюс вона виступала із своїми найбільшими хітами на цій церемонії. Я здивована, що в жодній номінації немає Charli XCX. Ну, як мінімум, в таких основних категоріях. Я бачу, що вона є номінована була як найкраща кінематографія, але в таких якихось конкретних, типу, найкращий поп або, можливо, хіп-хоп, теж складний жанрове питання, її ніде немає. Вона більше, мабуть, поп, як клубна музика, так? Тобто це не хіп-хоп, але... Так, да, дійсно дивно, бо хоч вона і випустила альбом лише цього літа, у червні, у неї були... сінгли з цього альбому всю весну. Mm-hmm. Типу, да, дуже дивно, до речі, навіть про це не подумала. І так само, наприклад, це могла би бути і там найкраща колаборація, наприклад, Charli XCX та Біллі Айліш, або кліп на пісню ГЕС. Тобто дуже багато є номінацій, куди можна було би її теж перепихнути, запихнути. Ти дивилася взагалі виступи зірок на цій церемонії? Я подивилася декілька виступів, які мене цікавили. Це Шапель Роан. Я подивилася просто для ознайомлення Шона Мендеса, і мені не сподобалось. Взагалі пісня не дуже. Якась вона взагалі не запам'ятовується, вона ні про що. І ще, можливо, щось, але не пам'ятаю. Трохи Кеті Перрі так глянула. І, блін, я не пам'ятаю, кого я там ще дивилася. Сабріна? Да, Сабріну. Сабріна я подивилася, звичайно. Да, і це, мабуть, все. Як тобі Кеті Перрі із тим, що вона робила на сцені з іншою жінкою? Я про... ножиці. Мабуть, я цього не бачила. Це не найкраще. Але я здивована, що було так багато Кеті Перрі. Вона всюди, дуже багато виступів, дуже багато підтримки в соцмережах для неї. Ніби це прям така ціленаправлена кампанія по вибіленню, по підтримці Кеті Перрі. І вона зараз реально всюди. Просто те, що вона всюди, це, на жаль, для неї не переводиться у стрімінг її музики, і вона ж отримала цю нагороду Vanguard Music Awards, тобто за вклад у поп-музику, у відео, поп-культуру, взагалі за те, що вона... Плюс вона ж перемогла в номінації «Найзнаковіший виступ». Ми про ці номінації говорили декілька епізодів назад, що у номінаціях була Леді Гага з «Папераці», там була Мадонна, там була Бьонсе «Love on Top», і ось перемогла Кеті Перрі. І я згодна з тобою, що її прям так виділяють, бо це виглядає не органічно. І здається, що її так виокремлюють і якось їй надають платформу більше, надають цю перемогу, дали їй змогу виступити з декількома її прям хітами, так, з її кар'єри, щоб вона заохотила та привабила більш аудиторію до своєї нової музики, яка, до речі, виходить на цьому тижні, 20 вересня. Я вже не можу дочекатися послухати цей мега-хітовий альбом, бо, на жаль, у неї було багато критики. Ми про цю критику також говорили в іншому епізоді про Кеті Перрі Доктора Люка. І, до речі, на цій церемонії вона звернулась до так званих критиків і сказала, щоб ви блокували весь негативний шум, який вам говорять. Те, що вона зараз і робить, і тому для мене її виступ, її перемоги взагалі не були органічними. Я не сприймаю їх як щось реальне. Це просто для мене куплені нагороди її recording лейблом. І те, що вона отримала там найзнаковіший виступ чи Vanguard Music Award, ну, отримала і отримала. Це не змінює нашого, як глядачів, відношення до Кеті Перрі. Особливо це виглядає дивно, ну, по відношенню до того, що вона там досі співпрацює з цим доктором Люком. І одна справа, якби вона перестала з ним спілкуватися, ну, типу, перестала з ним працювати, але при цьому вона випускає нову музику, і вона хоче якось відмежуватися від нього, і тому вона зараз всюди. Це було би логічно, але вона досі продовжує працювати з ним, і вона все одно там, і виходить, що ми не можемо забути відділити одне від іншого. Тобто ця вся показуха була б логічна, якби вона відійшла від нього і просто хоче вже робити собі новий образ, наприклад, без його участі в її музичній кар'єрі. Але, ну, ці дві речі, вони все одно пов'язані, і вона не відходить від нього, і вони далі працюють разом, і при цьому вона всюди. І це така дивна ситуація, і чому немає ніякого, як це називається, ну, не блокування, ну, можливо, блокування цього доктора Люка, повністю його... Із музичної платформи?
Да, типу, повністю його викинути з музичної платформи, щоб вона там публічно сказала, що вона не буде з ним працювати. Якби цього всього не трапляється, і вона просто повсюди разом з цим доктором Люком, якби ця інформація все одно на фоні для нас. Бо, на жаль, вона вважає, що оскільки доктор Люк був продюсером її мега-хітів у минулих роках, я думаю, що Кеті Перрі думає, що доктор Люк буде тим продюсером, який надасть їй нових мега-хітів, і вона повернеться до чартів, як поп-зірка, якою вона була там 10-12 років назад. Але, на жаль, доктор Люк вже не випускає такі хіти, як він робив раніше, вже не обговорюючи ті allegations, які були на нього зроблені. Коротше, і тому Кеті Перрі приваблює на себе більшу увагу, так, звертає на себе більшу увагу, але не дає ніяку відповідь стосовно її співпраці з доктором Люком. Вона просто пропускає це мімо себе, каже, не реагуйте на критику, і все. Але ми продовжуємо запитувати у неї, що відбувається в тебе, не та музика, заради якої варто співпрацювати із доктором Люком. Коротше, дуже дивно. Ще цікавий момент на червоній доріжці був із Chapel Roan. Бачила це відео, як вона кричить на папараці? Да, бачила це відео. Ну, новий артист року. Що сказати? Ну, да, схоже, що вона досі не звикла до уваги папараці, але якби поки ми не бачили, якби від інших зірок такої, не знаю, можливо, агресивної поведінки, якось завжди люди більш, ну, не знаю, можливо, з поваги ставилися, якби папараці це теж їхня робота, якби. От, але вона така дуже стоїть за себе, за свої особисті кордони. Так, я просто хотіла сказати, що той папараці крикнув на неї, типу, shut fuck up. Mm-hmm. Вона не просто так відповіла йому, no, you shut up. Shut F up, скажімо так. Тому що, і потім я читала в коментарях стосовно цього, цієї червоної доріжки, що цей папараці кожен рік дуже агресивно кличе зірок і може використовувати погані слова, так, не цензурні слова. І ось Chapel Roan, вона буквально відповіла йому тією ж агресією, що він проявляв на червоній доріжці. Тому так, я думаю, що вона, я коли читала просто її інтерв'ю до Rolling Stones, вона її описували як дуже замкнуту таку інтровертну особистість, і плюс неї біполярний розлад. Тому я думаю, що для неї всі ці публічні виходи, вони поза зоною її комфорту. І коли її ще так провокують, то вона, мабуть, ну, не витримує цієї напруги, так, цієї тривоги. Але дуже цікаво було подивитись, вона виглядала прям неймовірно, прям запально, ну, я не знаю, як сказати, тому так. До речі, її виступ мені, мабуть, сподобався найбільше. Вона була в образі, ну, вона була в таких, в образі а-ля Джанна Дарк, але це була не Джанна Дарк. Так, в обладунках вона була, дякую. І запалила сцену. Дуже гарно було. Да, дуже гарний образ і на сцені, і він дуже перебукувався з тим, як вона була одягнута просто на червоній доріжці. Вона ж також була із мечем, так, на червоній доріжці. Mm-hmm. Ми додаємо усі фотографії до нашого відео на Ютубу або в Інстаграмі, також заходьте, дивіться. Також, коли Тейлор отримувала якийсь тисячний раз перемогу, нагороду на VMA, вона подякувала Тревісу. Вона сказала, я хочу подякувати своєму хлопцеві Тревісу. Це важливо виділити окремо на нашому подкасті, тому що мені здається, що Тейлор ніколи не казала слів «мій хлопець» взагалі. Тому так, я не знаю. До речі, стосовно Тейлор і Тревіса, давай трохи про них поговоримо. Бо коли вийшла ця новина про піар-контракт, ми з тобою вирішили, що це не може бути реальністю, так? Особливо те, що Тревіс і його команда подали позов до суду, і, типу, ну, це не може бути правдою. І дійсно цей контракт виглядає досить... Дуже багато питань до цього контракту. Він виглядає, наче його написав чат GPT і просто роздрукували. Але після новини з контрактом Тейлор і Тревіса бачили кожен день. І ми навіть виставили в Інстаграм окремий пост під ці події, бо 3 або 4, 4 або 5 навіть днів підряд вони були на публіці. І не просто вони їх там побачили десь
розмита фотографія здалеку. Ні, вони йшли прям під фотографами, вони співали на тенісному матчі, там пісню про кохання, вони були одягнуті у гучі наряди координовані. Тепер Тревіс дякує, о, тепер Тейлор дякує своєму хлопцеві Тревісу. Що відбувається? Якщо це не справжній був контракт, чи його взагалі немає, навіщо так багато публічності? Ну, думаю, це все одно не відміняє якби те, що вони вийшли так публічно дуже багато. Це, я думаю, дійсно якби продумана кампанія, щоб люди не вірили в цей контракт. Але це не дорівнює тому, що це якби не справжні стосунки. Я думаю, що вони ну просто дійсно хочуть якби змінити свій образ у мережах і показати, що з нами все окей. Але ну те, що вона сказала на отримані нагороди, я в цьому бачаю 100% відсилку до цього контракту, що вона якби підтверджує те, що він хлопець, це все якби неправда. Якби, скоріш за все, якщо б цей контракт не злили або його не видумали, питання, чи сказала би вона так на сцені про мого хлопця, Тревіса, навіть не те, що там в мене просто там дякую за підтримку моєму хлопцю, а прям назвати по імені і так все підкреслити. І мені сподобалось, коли вона це сказала, вона так замовкла, даючи аудиторії. Типа вона знає, що люди будуть робити, коли вона це скаже. Просто ти думаєш, що вони це роблять навпаки, щоб довести, що їхні відносини справжні, а не для того, щоб довести, що вірте, що думайте, що ці відносини справжні. Ну, хочеться вірити мені в першу теорію, що це показати, що це справжнє, що з нами все добре. Типу, ми не можемо так грати на публіці. Просто оці відео з матчу, там, де вони співають з один одним, постійно обіймаються. Це виглядає так органічно, але насправді 100% вони ж бачать ці камери, які направлені на них. І це постійне питання, чи це гра на публіку, чи це справжні стосунки. Але просто я хочу сказати дві речі. По-перше, дуже важко зрозуміти, наскільки це правда, так, наскільки відсотків там піари, наскільки відсотків там реальні стосунки, бо ніхто не відміняє, що це може бути справжнім, але це може бути також піар-частина. Бо Тейлор з Тревісом дуже люблять увагу публіки, і це видно. Тому що Тейлор Свіфт хоче бути біджулд, і ми це знаємо. І дуже важко зрозуміти, наскільки все це реально, коли обидва партнери люблять увагу і хочуть уваги. Але інший момент, що Тейлор Свіфт може бути непоміченою, коли вона захоче. І коли вона хоче, щоб ніхто не знав, де вона, з ким вона, що вона робить, ми ніколи про це не дізнаємось. Тому, бачучи такі публічні, мегапублічні виходи, ну я не можу не задатися цим питанням. Ну, і плюс тут ще тут були приводи. Тут був тенісний матч. Ну, а як вони можуть не піти на тенісний матч? Вона була там на його грі. Тобто, якби це таке співпадіння, що якраз з'явилися приводи, було весілля, на яке вони мали 100% іти. Прям мали. Іначе вони померли просто. Якби піти на відкриття на US Open тенісний матч, ну, куди ж без цього? Просто так співпало. Якраз виявилися вільні тижні після ери тур. Ти Тейлор Свіфт, apologist просто. Да. Я просто хочу бачати в цьому справжні стосунки. Просто мені так складно повірити, що люди можуть там рік зустрічатися, не маючи там справжніх почуттів, або це буде просто троп from, я не знаю, from видумані несправжні стосунки до справжніх стосунків. Починалося все як несправжні стосунки, і в моменті вони такі, нам добре разом. Просто досить читати якусь романтичну фігню. Окей, я хотіла закінчити сегмент про Тейлор, про те, що на одному з відео, коли вона фотографувалась із драг-квін, одна з драг-квін сказала: «Тейлор, ти так гарно пахнеш!» І Тейлор сказала: «Дякую, це Том Форд». І саме які парфуми використовує Тейлор Свіфт, це Том Форд Сантал Блаш. Скільки, ти думаєш, вони коштують? Скажімо, 50 мл. Я зараз відкриваю і дивлюся на них, вони коштують 11 тисяч гривень. Вони коштують там десь $300-400 за 50 мл. Ну, це дуже, ну, це не дивує, так? Тейлор Свіфт має мільярд доларів. Це не найбільша ціна за куму, яку я бачила, наприклад. І я думала, що вона може носити щось іще набагато нішевіше і набагато дорожче, ніж 11 тисяч за парфуми. Це, ну, звісно, не те, щоб це була там непідйомна сума для нас, але чи готуємо віддавати ці гроші на парфуми, це інше питання. Можливо, нам варто взяти якийсь пробничок, трошки понюхати, як пахне Тейлор Свіфт. Мені дуже цікаво справді їх понюхати, бо
те, що я знаю від Тома Форда, воно для мене завжди досить таке важке. Дуже, да, дуже важке. І тому Santal Blush, воно звучить трохи так по-ніжному, але я не впевнена до кінця, наскільки воно там ніжне, а я хочу, мені прям цікаво подивитись. Насправді, коли я, наприклад, там заходжу в якийсь брокарт, я завжди підходжу до стійки Тома Форда, мені дуже подобаються його духи, його парфуми, те, що він робить. І, по-моєму, там одні з найпопулярніших – це якісь черрі, щось там пов'язане з черрі. І це не якісь парфуми, які може собі дозволити тільки Тейлор Свіфт. Так, да. І ось опис цього аромату, він пахне пряним деревним східним характером. Як це поєднання сандалового дерева та екзотичних східних спецій, підкреслених розкішними квітами і благородними деревними нотами. Ось я чомусь і думала, що це якесь дерево, ну, сандал, я не знала, що це сандалове дерево, але так. Мені все рівно здається, що цей запах, він трохи, він не легкий, тобто це не квітковий якийсь запах. Да, да, всі такі деревесні запахи, вони важкі. А пам'ятаєш, які парфуми носить Ріана, що їй завжди кажуть, що в неї гарний запах? Ріана, парфум, Кіліан, Парі Лав, Донт Бі Шай. О, Кіліан – це теж одні такі дуже прикольні парфуми. Які... Ти знаєш, так? А, да, теж знаю, вони теж дорого коштують. 11 тисяч за 50 мілілітрів, ну, приблизно така ж сама ціна. Да, да, вони теж є в рекорді. Мені просто хочеться навіть їх понюхати, щоб зрозуміти, як пахнуть цвіти. Я хочу просто Кіліан. Ну, також якась деревина ось написано. І мені просто завжди так цікаво, коли зірки випускають свої парфуми, але носять не свої парфуми. Це типу, якщо б Селена Гомес не промотила взагалі Rare Beauty і там на TikTok-відео наносила, там, не знаю, Fenty Beauty. Так. Або... Я забула, як називаю. Рот або рот. Окей, у нас вже 40 хвилин, ми тільки про VMA болтаємо тут з тобою. Але в нас залишилась ще одна така міні-новина, зв'язана з VMA, яку я б дуже хотіла обговорити. Це про відео, яке записала Брітні Спірс після Video Music Awards. Бо Брітні записала відео в Інстаграм, де вона сказала, що вона не дивилась VMA, але побачила на своєму телефоні, на Ютубі, виступ Сабріни Карпентер, і Спірс запитала у цьому відео, чому вона цілується з прибульцем на сцені? Чому вона не поцілувала дівчину? А ми пам'ятаємо, що десь у 2003 році вона виступала із Мадонною, і тоді поцілувала Мадонну, чи Мадонна її поцілувала, коротше, вони поцілувалися на сцені. Тому так, Спірс вважає цей момент дивним, але вона все ж таки подумала, що це було доволі круто. І вона сказала, що їй подобається ця дівчина Сабріна, бо Сабріна згадала ім'я Брітні на червоній доріжці. І Брітні каже, я подумала, що це доволі круто. Інколи забуваю, що я відома. Я мама, я трохи стара, але це було круто. Типу, Брітні, референсів до тебе було десь мільйон на цій VMA. Ти зірка VMA, ти зірка. Ти крута, а не Сабріна. Але досить таке, да, смішне, дуже дивне відео, що Брітні записала. Бачила його? Да, дуже смішне відео. Особливо те, як вона його знімає. Просто стоїть якісь ханурі, так темно. Вона просто своє обличчя знімає. Ніби в неї там аудиторія на 15 знайомих. Типу, чисто так, хто? Я така, мене згадали, дякую. Дуже мило, насправді. Типу, ну, прикольно, що вона може так легко записати відео, там, не готуючись, наприклад, як ми, виставляючи коробки, штатив. Підбираючи світло. Ну так, да, просто Брітні взагалі себе дуже доволі комфортно відчуває перед камерою у своїй вітальні. Танцюючи з ножами. Да, з ножами в білизні, просто виходить на аудиторію сотні тисяч підписчиків. Типу, Сабріна Карпентер цілується з прибульцем, це дивно. Але танцювати з ножами у своїй вітальні, це окей. Так, і ми подкаст Pop Sisters, Аня і Яна, ми підтримуємо будь-який вибір Брітні Спірс. Цей подкаст – це підтримка Брітні Спірс на 110%. Особливо із цією новиною, що Брітні Спірс вже більше не сплачуватиме аліменти своєму тупому бившому чоловіку, колишньому чоловіку, ви пробачте, якого звуть Кевін Федерлайн. Нарешті вона не буде сплачувати аліменти, оскільки її молодшому синові вже виповнилось 18 років. Хочу зазначити, що не дивлячись на те, що ми святкуємо цей факт, що
її синові виповнилось 18 років, і Брітні вже більше не буде забезпечувати Кевіна Федерляйна, їхніх двох дітей та нову родину Кевіна Федерляйна, вона все рівно буде сплачувати аліменти, поки молодший син не закінчить школу, а це десь осінь цього року. Тому що він ще офіційно, типу, школьник. Ань, за повідомленням, Брітні Спірс планує подарувати своєму синові подарунок дорожчий за будь-що, що міг дозволити собі його батько. Сума грошей, яку Брітні платила Кевіну для обох хлопців, була надзвичайною. І цієї суми вистачило будь-якому чоловікові, щоб отримувати цілу родину, що, на її думку, Кевін і робив. Бо в нього є нова жінка, яка там невідомо чим займається. В принципі, як і невідомо чим займається Кевін Федерлайн, бо він був і діджеєм, і танцюристом, і якимось виконавцем, все невдало, і йому буде дуже важко підтримувати свій звичний спосіб життя зараз на Гаваях без цих виплат, бо скільки вона платила аліментів? Десь 480 тисяч доларів на рік з 2018 року. І так, в нього не тільки двоє дітей із Брітні, так, в нього ще й діти з цією новою жінкою, тому, да, 480 тисяч доларів, півмільйона, це дуже велика сума. І близькі до Брітні Спірс розповідають, що вона розчарована тим, що не може бути з Джейденом на його день народження, але все рівно подарує йому гарний подарунок. Я бачила, що там він також, це Кевін писав, що він, типу, хотів збільшити суму виплат від Брітні Спірс, тому що він такий бідний нещасний, він всього лиш діджей, який заробляє 3 тисячі доларів на місяць, він не має страхування, акцій чи заощаджень, тому його колишня дружина має їх спонсорувати у всьому, враховуючи, що в нього 6 дітей. Двоє від Брітні Спірс, двоє від нинішньої дружини і двоє ще від якоїсь попередньої дружини. Тобто шестеро дітей, він працює діджеєм, немає грошей і вимагає від Брітні спонсорування його життя. Це взагалі такий нонсенс. Просто... Ну, типу, я розумію, там, в якийсь момент, на жаль, у Брітні було дуже важке життя, саме тому суд вирішив надати повне опікунство Кевіну, так? Окей, у якийсь період життя Кевін проявив себе кращою людиною, ніж Брітні Спірс, і саме тому він виховував його, їхніх дітей, але Кевін був однією з причин, чому Брітні стало дуже погано в якийсь період, і вона була не у змозі виховувати, слідкувати за їхніми дітьми. І їх у неї забрали. І я знаю, що ти читала книгу, мені здається, що я десь бачила про те, що у книзі Брітні писала про те, як вона мріяла завжди мати дітей. Для неї це було важливим моментом її життя. І те, що вона останні, блін, ну майже скільки, 15 років, не бачить їх, не проводить з ними нормального часу, вони не хочуть з нею нормально спілкуватися, бо я впевнена, що Кевін там їм Федерлайн наговорює щось погане на Брітні, тому я все розумію, але, блін, ну, півмільйона доларів на рік, щоб виховувати, утримувати всю родину. І при цьому вона не мала все одно доступу до дітей, щоб з ними якось вільно спілкуватися. Mm-hmm. Так, да, дійсно, в книзі вона писала, для неї це був великий удар, те, що в неї забрали дітей, що вона була без них. І ось, типу, зараз, коли вона отримала повну опіку над собою, типу, можливість розпоряджатися своїм життям сама. І зараз вже, типу, вона не цікава дітям, бо вони зросли вже без неї. В них вже є якби своя родина, вони живуть на Гаваях, і навряд чи в них вже вдасться відновити стосунки за ці втрачені роки. Так, це дуже сумно, але я сподіваюся, що, звільнившись від сплати аліментів, так, і Кевін не зможе отримувати хлопців і взагалі родину в тих умовах, які він собі дозволяв завдяки грошам Брітні Спірс. Я дуже сподіваюся, що, можливо, хоча б потреба грошей змусить дітей повернутися якось до якихось відносин з нею, і вони зможуть через це почати налаштовувати контакт, бо я впевнена, що Брітні цього хоче і цього мріє. Можливо, саме через це вона хоче подарувати якийсь розкішний такий подарунок, який Кевін ніколи не зміг дозволити. Можливо, через не найкращі причини діти звернуться назад до неї, але це буде все рівно типу гарним результатом. Із новин про карму хочеться трохи поговорити про Джастіна Тімберлейка. Джастін Тімберлейк висловився після досягнення угоди у справі про водіння в стані алкогольного сп'яніння. Він сказав: «Не сідайте за кермо автомобіля, якщо ви сп'яніли». Тімберлейк досяг угоди після арешту в червні, згідно з якою зірка заплатить штраф у розмірі $500 та виконуватиме громадські роботи. Музикант, якому 43 роки, з'явився разом зі своїм адвокатом
на цьому тижні на слухання в суді після досягнення угоди у справі про водіння в стані алкогольного сп'яніння. Тімберлейк звернувся до судді, сказавши, що протягом свого життя намагався дотримуватися найкращих стандартів і що після арешту в червні знайшов себе в ситуації розчарування і самим собою. Він сказав суду, що хотів би подякувати всім, хто був залучений, і зазначив, що оскільки він виріс у маленькому містечку, розуміє тиск, який це може створити для місцевих ресурсів. Після заяви Тімберлейка суддя запитав співака про його намір, зазначивши, що він досі не обговорив рішення їхати за кермом, коли міг би скористатися таксі або додатком для замовлення поїздок. І Тімберлейк сказав, я опинився в ситуації, коли мені слід було зупинитися на момент і подумати. Мені слід було проявити краще судження. Я розумію, ціную серйозність цієї ситуації, в яку я потрапив. Ціную. Суддя зазначив, що цінує щирість Тімберлейка і сподівається, що співак багато думав про ситуацію. Він сказав Тімберлейку, я вірю вам, перш ніж затвердив угоду та призначив умови вироку. Тімберлейку потрібно було зробити публічне оголошення про небезпеку водіння в стані сп'яніння, сплатити штраф у розмірі $500 і виконати 25 годин громадських робіт у якійсь некомерційній організації. Так, і ось заява, яку сказав Тімберлейк для журналістів. Багато з вас, напевно, прикривали мене протягом великої частини мого життя, і як ви знаєте, я намагаюся дотримуватись дуже високих стандартів. І це не відповідало цим стандартам. І не відповідає. Я опинився в ситуації, де міг би зробити інше рішення, але я мав час, щоб обдумати це зараз. І також розумію, що маю платформу і маю поділитися своїми думками на цій платформі. Він продовжує, що я хочу сказати всім, хто дивиться і слухає, навіть якщо ви випили один напій, не сідайте за кермо. Є багато альтернатив, подзвоніть другові, візьміть Uber, є багато додатків для поїздок, візьміть таксі. Це помилка, яку я зробив, але сподіваюся, що ті, хто слухає, дивиться зараз, можуть навчитися на цій помилці. Я, звичайно, навчився навіть один напій, не сідайте за кермо. Дуже дякую, Тімберлейк. Я неймовірно рада, що ти мені це розповів, бо я б ніколи в житті б не додумалась сама. І скажи мені, Ань, ти, якщо б випила 0,3 пива і просиділа потім ще б 3 години, ти б сіла за кермо? Ну, у мене не було такі ситуації, насправді, але якщо в мене взагалі прям, ну, все ж таки треба сідати за кермо і їхати, я думаю, що 0,3 пива – це, по-моєму, недопустиме значення, яке можна випити і сісти за руль навіть в Україні. А особливо, якщо пройшло декілька годин, ну, взагалі, типу, не варто сідати п'яним за кермо, але якщо вже немає жодної ситуації, якоїсь іншої можливості поїхати на іншій машині, 0,3 пива через 3 години, ну, можливо, я би так зробила. Сподіваюся, що не буде такої безвихідної ситуації, але, ну, по-моєму, це допустимо. От, але... Якщо це допустимо, то окей. Просто, типу, я взагалі не змогла б випити, знаючи, що мені потрібно їхати кудись. Типу, я можу стриматись і не пити. Тімберлейк, він випив, за його словами, один мартіні. Да. Сорі, мартіні – це з водкою, так? Угу. І по-друге, так, не довели, що він там був під якимись іншими засобами, але дивлячись на ту фотографію, яку зробили його, коли його заарештували, на його скляні очі, ну, я сумніваюся, що там був тільки один бокал мартіні. Да, ні, ну, ще до того, що про мою заяву про 0,3 пива, це, звичайно, якби, якщо я знаю, що я їду кудись, треба пити, я не буду їхати на машині, але, можливо, це була ситуація, могла б бути ситуація, що я сиджу, випиваю, потім щось трапляється, мені треба кудись їхати, спасати родину. Я така, ну, блін, я випала, ну, тільки 0,3 пива, ладно, я вже сяду за кермо, у мене просто вже немає іншого виходу. Але ціленаправлено ні, і я теж сумніваюся, що з одного бокалу, коли він просидів, за словами його адвоката, що він просидів в готелі 2-3 години з одним мартіні, навряд чи би він це єдине, що він вживав. А плюс я дуже рада, що його змусили висловити таку заяву, типу, не пийте, не сідайте за кермо, бо у якомусь 2000, можливо, 5-му, 6-му, 7-му році, коли Брітні Спірс, ну, у неї була така, на превеликий жаль, сумна ера, так її попереці знімків, коли вона вела себе не дуже адекватно на публіці, то Тімберлейк якось сказав у якомусь виступі, типу, Брітні досить пити, замість того, щоб допомогти колишній подрузі, тому що вони ж не просто там були
коханими. Так, вони були друзями спершу. І ось так він понасміхався над нею. Зараз наша черга насміхатися над Джастином Тімберлейком, бо він цього заслуговує. Сорі, але тобі не 20 років, щоб зробити такий дебільний вибір. У тебе є кошти, у тебе є мільйон там помічників. Ти можеш визвати кого завгодно. Це був Нью-Йорк. Там, мабуть, вибору таксі, Уберу, я не знаю, Болта, Уклона, чого завгодно. Мені здається, в Нью-Йорк ніхто навіть на машині не їздить на власній. Мало. Ну, коротше. Передвигається, ну, да, тому це взагалі супер дивно і якийсь дуже маленький штраф, $500. Ну, і 25 годин громадських робіт. Я хочу, щоб було просто мільйон фотографій Джастіна у цьому якомусь помаранчевому жилеті. Як він десь на дорозі збирає просто мусор. Окей, будемо рухатися далі. Угу. Я бажаю лише поганого Джастіну Тімберлейку і тільки гарного Холзі, яка заручена і своїм колишнім хлопцем, нині нареченим, Аван Йогія. Він актор серіалу «Вікторія Переможниця», йому 32 роки. Вони почали зустрічатись десь минулого року, влітку, а вересень 23-го, їх помітила, як вони цілуються в Лос-Анджелесі. І на Твіттері один попкультурний канал написав, що запостив фотографію Холзі із хлопцем, і написав цитату співачки, що вона сподівається одружитися на бойфренді Аван Джогія. Холзі репостнула цей твіт і написала, типу, не бойфренд, а наречений. Що вже було... Коротше, вже вона не просто сподівається одружитися, вона вже планує, вже є. Прикольно, я дуже за них рада. І це теж для мене такий просто кросовер. Холзі і актор з серіалу «Вікторія Переможниця» на Нікелодіоні. Ви пам'ятаєте цей серіал? Ти пам'ятаєш цей серіал? «Вікторіоус», якось так і називався. Просто я не дивилась Nickelodeon, типу, у мене не було Nickelodeon. Mm. Я дивилась тільки ті серіали, які були там на новому каналі, це iCarly, там, ну, «Вікторію Переможницю» я не дивилась. Тому для мене цей кросовер, ну, типу... Я дивилась цей серіал, не пам'ятаю, як він йшов по телевізору, але, ну, саме цього актора я там не пам'ятаю, тому що він був, ну, він не був Вікторією Переможницею. Але я подивилася фотографії якби, з серіалу, ну, з тих часів, і я його впізнала, і тому, якби, ну, це взагалі, ну, я так розумію, що зараз він не дуже популярний актор, якби, якихось фільмів в нього особливо немає, але цікаво, що так, такий от стався теж якісь два... Все ж ти зійшлися, Холзі та колишній актор Nickelodeon. Ну так, він знімався у «Зомбіленді» 19-го року. Угу, знаємо цей фільм, я люблю його. Він знімався у, як правильно сказати, «Оселя зла» 21-го року, тобто останній фільм з «Оселі зла». Ну, якісь ще рандомні просто фільми. Але він продовжує зніматися, тобто він не відійшов до подкаст-світу колишніх зірок Nickelodeon чи Діснею. В нього досить така стабільна кар'єра йде, кожен рік декілька фільмів. І навіть серіалів декілька, так. Вони виглядають просто офігенно, але він мені нагадує колишнього хлопця слеш татка дитини Холзі, з яким вона до того, да. Пам'ятаєш? Я не знаю, як виглядає її колишній. Алеф Айдін. Пробачте, якщо я бутчерю його ім'я. Він трохи, звісно, старше виглядає цього Аван Джогія, але цей Алеф – це турецький або турецького походження режисер. Він навіть зняв один із кліпів Холзі і знявся у тому кліпі Холзі. Я справді думала, що вони будуть просто ендгейм разом. Вони круто виглядали, у них дитина разом, але ось Холзі заручена із цим чоловіком. Круто бути фінансово таким незалежним в тому випадку, що тобі, ну окей, я захотіла дитину, я завела дитину, і це не означає, що я повинна там одружитися із цим чоловіком, так, з чоловіком, з батьком цієї дитини. Що захотіла, те зробила, тим паче, що я пам'ятаю, що у Холузі дуже багато було якихось проблем жіночих з тим, що їй було майже нереально завагітняти, і те, що вона завагітняла, вона хотіла залишити завжди дитину, тому що це був майже там, типу, майже не єдиний шанс їй, чи щось таке, тому вона ніколи. Я думаю, що їй було пофіг, хто батько, найголовніше, що є дитина, і це класно. Ну, мені так здається, коли ти можеш зробити своїм життям що завгодно, завести якомога більше дітей. Як, наприклад, Кейт Хадсон, у неї десь троє дітей від різних чоловіків, і яка різниця, якщо ти Кейт Хадсон?
Так. Да. Я навіть якось не знала, що в Ползі дитина, поки не побачила цю новину, що вона заручена, почала трошки читати її біографію, і що в неї є дитина. Прикольно. Угу. А взагалі ми не поговорили про найголовнішу новину. Да. Яку ми взагалі пропустили і почали з VMA, але ми повинні були розпочати із апдейту про Дженіфер Лопес і Бена Афлека, те, що їх побачили 14 вересня разом в готелі Беверлі-Хіллз, де вони тримались за руки, цілувались, вони були на бранчі із дітьми Бена і Джей Ло, тобто сумісний такий бранч. І хтось написав, типу, що, можливо, вони зустрілись просто там, діти Бена люблять Джей Ло, зустрілись поспілкуватись, можливо, обговорити якісь деталі розлучення чи щось таке, але вони цілувались і тримались за руки. От після того, як ми записали хронологію стосунків, серйозно? Ми просто не встигаємо за ними. Скільки можна сходитися і розходитись, нам треба буде записувати іншу частину і домонтовувати туди кожного тижня. Але я така рада, що ми записуємо подкаст сьогодні, і новина ця вийшла сьогодні. І це про це можна сказати, але ну, типу, те, що ти не сказала на початку, тому що ти це направлено проігнорувала. Мій комент тема з цього. Я забула. Просто я вже не налаштувала, що у нас типу VMA буде на початку, ми обговоримо всі деталі, і я взагалі пропустила це, забула. Ми запостили фотографії сьогодні в Інстаграм, можливо, потрібно окремо навіть пост зробити. І також у TikTok, тому підписуйтесь на всі наші платформи, ми завжди намагаємося усі новини, про які ми спілкуємося, або те, що нам подобається, одразу постити на наш Інстаграм-канал і TikTok. Але що ти думаєш? Думаєш, що це реюніон, чи це просто якісь папараці, прогулянка знову? Не знаю, виглядає як реюніон. Що буде далі? Складно мені уявити. Складно щось уявити, що буде далі. Вони вже на етапі фінальному розлучення. Я думаю, що розлучення вони завершать, але при цьому вони будуть знову зустрічатися. І це просто якесь божевілля з ними. Мені подобається слідкувати за цим TV-шоу, реаліті-шоу. Я хочу більше їхніх фотографій, хочу більше подробиць. Що буде далі, складно уявити. Дійсно, мені взагалі прям... Я хочу, щоб вони були разом. Я хочу знову цю драму. Я хочу постійних їхніх нових фотографій. Я хочу знову весілля. Я хочу, щоб вони розлучились і другий раз одружились. Я хочу, щоб наступного літа ми обговорювали... Можливо, це слово «я хочу, щоб вони одружилися?» Я чекаю. Весілля, я чекаю. Тарихи знову. Просто Riverside хоче, щоб вони також одружилися. Да. Ні, ну просто це, ну, це настільки дико. Я дійсно, я реально, от ти сказала реаліті-шоу, я хочу реаліті-шоу з ними. Я хочу, щоб Браво, MTV, я не знаю, будь-яка інша платформа звернулася до них, запропонувала їм десь 100 мільйонів доларів і просто слідкувала за ними, за їхнім життям. І їм навіть не потрібно давати якісь указання, що їм робити, або що говорити, щоб просто слідкуйте за ними і дайте мені весь цей невідредагований матеріал. Тупо, я не знаю, там, 10 часов серія одна, я буду це дивитися. Я заплачу будь-які гроші за те, щоб це, на це подивитися. Просто ще на цих фотографіях з готелю, я коли побачила там перший кадр, мені здалося, що Берн ніби кричить на Дженіфер, типу, це така агресивна фотографія була, ну, його агресивний, експресивний вираз обличчя, але я потім якось почитала коментарі на інших, на відео, вже на відеофрагменті, виглядає ніби як він намагався її цілувати, але вони не палилися не хотіли палитися перед аудиторією, і все-таки, і не зрозуміло, це міг бути якийсь крик агресивний, чи це просто такий вираз обличчя Бена, і він намагався її поцілувати, але не палитися. Коротше, дайте нам подробності. Це просто я дуже чекаю продовження того, що відбувається, і мені дуже цікаво, що буде далі з розлученням. Типу, вона подала на розлучення, його вже помітили з іншою жінкою, і що? Ну, типу, вони зупинять розлучення, чи вони розлучаться, але просто будуть разом, але... Я взагалі не можу уявити їхні, просто емоційні качелі. Мені просто цікаво, типу, наскільки, якщо вони зараз разом, наскільки це реально? Чи намагаються вони якось, я не знаю, пропіарити щось, можливо, якось перезапустити кар'єру Джей Ло, щоб усі зараз були погляди на них, і вона така, нова пісня, новий альбом, і всі такі, вау-вау-вау, клас, ми всі слухаємо. Але мені здається, що вони просто божевільні. Да, вони вже дорослі люди, 50 плюс років,
але ці постійні сходження, розходження, розлучення, одруження. Нам так не жити просто. Я не хочу так жити, але я хочу дивитися за їхню історію. О, Боже, я коли сьогодні проснулась і побачила ці фото, я думала, що в мене галюцинація просто якась. Я думаю, типу, ну не може бути. Типу, ми щойно записали хронологію таймлайн стосунків, ну не може бути. Ні, вони нам продовжують давати найкращі новини розважальні, і за це ми дуже вдячні. І стосовно пар, які знову зійшлись, це в нас Сабріна Карпентер і Баррі Кіоган, про яких вже останні декілька, можливо, 3 тижні з моменту випуску альбому Сабріни ходили плітки, що вони розстались, що їх там не просто не бачили їх разом, а що Сабріна розлучилась, кинула Баррі, оскільки він там дуже сильний. Типу, він дуже любить всілякі вечірки, алкоголь. Але, типу, я не знаю, наскільки він любить алкоголь, чи він просто ірландець, знаєш. Типу, все, що завгодно може бути. І що, можливо, він десь наліво ходить, чи щось таке. А ось нещодавно на цих вихідних також його і Сабріною побачили в одному ресторані в Нью-Йорку. Там навіть є розміті фотографії, де вони там разом сидять. І очевидці сказали, що вони були... Вони майже постійно цілувались. І навіть на тих 2 нещасних фотографіях, що ми побачили, на одній з них вони там дійсно майже цілуються. Тому так, знову ще одні стосунки, які дивно розвиваються. Я насправді, ось Бен і Джело, я вірю, що вони реальна пара, яка, можливо, трохи піариться за той рахунок, що вони разом. А ось Баррі і Сабріна для мене взагалі не відчувається як реальна пара. Тому не розумію цю тенденцію сходитись-розходитись. В чому? Навіщо це робити? Для мене вони виглядають це як реальна пара, бо вони теж не такі різні. Він ірландець, вона американка така. У неї тітка в саєнтології. І зараз ходить багато пліток, що Сабріна також типу саєнтолог. О. Добре. І для мене, як виглядає, вони виглядають як реальна пара. І насправді, можливо, вони навіть не розходилися. Можливо, вони просто не були, вони не фоткалися разом, не були якось разом, бо у Сабріни було багато всього. В неї був альбом, в неї виступ на війні. Але тому було й дивно, що вони з'явилась новина про те, що вони розійшлись, коли у Сабріни вийшов альбом. Тому було багато думок на той рахунок, що вони... Типу, не були прям реальною, суперреальною парою, і саме тому плітки про їхнє розлучення з'явились у період, коли Сабріні потрібен максимальний промоушен. І, коротше, я не знаю, що думати про них. Але при цьому Баррі постав в сторіс пісню «Bad Cam». Теж, типу, ніби як підтримка була з його боку цього. Так, я пам'ятаю, що казали, що, типу, він не хотів розходитися з Сабріною. Це Сабріна його кинула. Тому те, що він там постив, ну, коротше, я не знаю. Подивимося, що буде далі. На зараз, що я можу сказати, що ці фотографії, що вийшли, вони не були, ну, мені здається, що вони не були постановочними, так? Тобто це не ультра-мега в гарній якості фотографії папараці на вулиці, як, наприклад, Бена та Джейло, чи Тейлор і Тревіса, вони десь розмиті у ресторані. Але я не знаю, я дуже скептична стосовно всіх цих стосунків, тому для мене навіть така фотографія може здаватися неправдивою. Так. Але, до речі, говорячи про те, що Баррі не дуже стабільна персона, яка любить всякі вечірки і, можливо, зловживає алкоголем, вийшла новина, інтерв'ю таке із Entertainment Weekly, де Баррі відкривається про стосунки із сином. У нього виходить новий фільм «Bird», «Пташка», який зображає складні стосунки між одинаком батьком та його дочкою. Баррі Кіоган зазначив, що для підготовки до фільму він опирався на свій досвід, як у дитинстві, так і тепер, будучи батьком 2-річного сина. Скажу так, у мене не було батьківської фігури в дитинстві, тому навіть мої стосунки із сином не зовсім звичайні для батька і сина, бо у мене немає на кого опиратися і з чого брати приклад. Любов, їй не потрібно чогось брати, любов є чистою, я не про це, але я про такі речі, як навчання сина тому чи доньці цьому. Кіоган має сина з колишньою дівчиною Алісон Сандро. І у січні 24-го року Кіоган також іншому журналу розповів, що
взяв вихідний день, коли народився син. Це був найкращий день у моєму житті, і його сина звуть Брандо Кіоган. Беррі і Брандо. Коротше, я не знаю, ну, ця новина, типу, що він не мав батьківської фігури в дитинстві, тому його стосунки з сином незвичайні, бо йому нема з чого брати приклад, як поводитися або чого навчати синові. Для мене це дурість. Ну, типу, ми в ері інтернету живемо, навіть якщо про це поговорити. Можна прогуглити що завгодно, знайти відповідь на будь-яке питання, проявити час, терпіння, щоб провести його із сином, навчитися бути батьком, а не думати, що в мене не було батька, я жив із матір'ю одиночкою, тому я створю умови, такі ж умови своїй колишній дівчині. Такі ж самі умови, так. Да. І коли йому треба було сидіти з сином, якщо він був в турі з Сабріною Карпентер в Австралії, просто я знала про те, що в нього є син, але дивлячись на всі фотки в барі, на кожному концерті Сабріни, на кожному фестивалі, і жодної фотки, що він там з родиною, там, проводить якийсь час з сином, я така, а в нього точно є син? І я навіть декілька разів гуглила, типу, чи дійсно в нього є син? Бо все його життя не виглядало, що він є батьком. Якби єдина згадка – це в його інстаграмі там перший пост з дитиною. Тобто він навіть відчуття, що він навіть не намагається бути, ну, хоча б якимось батьком, що в нього є там своє життя, в нього є тусовочки, і це все. І щоб бути гарним батьком, ти не зобов'язан виставляти в інстаграм так фотографії сина. Але я погоджуюсь з тобою, що його так багато помічали в інших місцях і так часто, що ти не можеш не задаватися питанням, а він взагалі проводить час з сином? Навіть якщо ми цього не бачимо, ми бачимо, де він знаходиться, в інших місцях. І ось навіть в його стосунках із Сабріною ходять плітки, що так, Сабріні дуже важко із ним через його тусовки, через його вечірки, через його, можливо, знову ж таки, зловживання алкоголем. Тому, якщо йому важко підтримувати стосунки із Сабріною через все це, можна тільки уявити, що йому важко підтримувати стосунки навіть із молодим сином. І в цьому інтерв'ю він навіть висловився на цей рахунок, намагаючись знайти, мабуть, виправдання його поганим стосунками з сином. Да. Ну так, да, я так розумію, що його дружина живе не в Штатах, скажімо, колишня дружина Елісон. Я дивлюся, що вона взагалі в Шотландії, тому думаю, що вона живе або там, або десь в Британії. Ну так, я сумніваюся, що його колишня дівчина, мені здається, вона не була дружня, його колишня, ця дівчина, мати його дитини, з маленькою дитиною просто їздить по всьому світу із Баррі і Сабріною, щоб Баррі був із дитиною. Я сумніваюся, що це відбувається. І знову ж таки, відсилаючись на цитату, що він сказав, що у нього не було батьківської фігури в дитинстві, тому йому важко побудувати стосунки із сином зараз, то, ну, мабуть, реальність ще гірша, ніж про те, що він говорить. Так, любов є, любов не потрібно чогось брати, але він не може дати синові нічого, окрім любові. Да, і, ну, до речі, те, що він назвав сина Брандо на честь Марлона Брандо, його улюбленого актора, це так дивно, коли ти називаєш сина так, як тобі подобається, навіть не поспілкуєш, ну, типу, не, коротше, і зараз його дівчині, колишній дівчині, треба жити сином, який названий на честь її колишнього хлопця, улюбленого актора. Ну так, ти бачиш, що Брандо – це було прізвище Марло Брандо. Так. Прикинь, хтось у майбутньому назве свою дочку на честь Сабріни Карпентер, і вона буде Карпентер. Карпентер Бібер. Кевер Бібер. До речі, можемо перейти до Дейва Грола. Минулого разу, так, ми сказали про те, що з'явилася інформація про те, що у Дейва Грола є позашлюбна дитина. І після цього в інтернеті з'явилось багато апдейтів стосовно цієї ситуації. І ось Дюмуа в інстаграм запостили повідомлення. Очевидно, якоїсь людини, яка близько знаходиться в стосунках до Дейва Грола, вони сказали. Я хотів би додати деяку інформацію про скандал із дитиною зраду Дейва Грола. Я б не хотів використовувати свої справжні дані, просто щоб уникнути можливих проблем. Я знаю родину Грола вже 18 років, і попри те, що кажуть деякі люди, це стало величезним шоком для всіх нас, хто їх знає. І це стало величезним шоком для Джорджини, тобто дружини Грола, і їхніх дочок. Тобто почали ходити в інтернеті плітки, що, типу, дружина і Дейв Грол були у відкритих відносинах, Джорджина, вона була в курсі цієї ситуації, і Дейв Грол просто
виставив цю новину в своєму інстаграмі, що в нього є позашлюбна дитина, що він буде проводити з нею час, просто для того, щоб не шокувати публікою якимось таблоїдною новиною. Але ось це повідомлення зазначає, що ця новина стала шоком для всіх, і особливо для сім'ї Дейва Грола, і вони всі засмучені і розочаровані. Дейв наразі не живе у сімейному будинку, а живе в будинку, який його дружина нещодавно відремонтувала для свого бізнесу. Я не можу назвати матір нової дитини, але вона була добре відома як Дейву, так і його дружині з 17-го року, тобто вони якось були вже знайомі. Дитина народилась кілька тижнів тому, Дейв не був присутній на пологах, але неодноразово відвідував свою нову доньку. Його інші доньки ще не зустріли свою сестру, його старша та середня доньки зрозуміли, що має труднощі з новинами. Дружина наразі зосереджена на добробуті своїх дочок, перше ніж прийняти будь-які великі життєві рішення, але розлучення безумовно виглядає як варіант, що розбиває серце для жінки, яка віддала понад 20 років чоловікові Дейву Гролу. Дейвік також має проблеми з деякими іншими питаннями з того часу, як померла його мати і найкращий друг колега по гурту. Він отримує медичну допомогу від деяких з цих проблем, але нічого з цього не може виправдати те, що він зробив із своєю сім'єю. Ми всі тут, щоб підтримати дружину. Не дивуйтесь, якщо вона нарешті заговорить про себе, коли всі заспокоюються. Але поки що ті з нас, хто любить та турбується про неї, хочуть, щоб усі знали, якою неймовірною дружиною і матір'ю вона є. І що важливіше, якою чудовою та незалежною жінкою вона є. І ще додам від себе, що вийшла ще одна новина про Дейва Грола, про те, що він найняв адвоката по розлученню за декілька днів або тижнів до того, як вийшла новина про його позашлюбну дитину. Тобто, готувався. Це теж така дуже-дуже крейзі історія, якби. В принципі, немає що нового додати, якби, до того, що ми сказали тоді, якби все доволі однозначно. І, ну, як так, як ми говорили тоді, це так дико мати дружину і не мати дружину. Так дико мати позашлюбну дитину. І, ну, судячи зі всього, це була якась, ну, добра знайома, або, можливо, навіть там подруга родини, або щось таке, що вона була близько знайома із дружиною. І, ну, просто немає слів, це співчуття жінки. Так, у Деєва ходила такий образ у мережі. В індустрії, так, в мережі, в індустрії, що він був відданим чоловіком, гарним батьком, він був сімейним таким. Тобто, неймовірно бачити такого рок-музиканта у такому образі, так, тобто сімейного чоловіка, батька, відданого, люблячого, класного, там, не наркомана, не алкоголіка. Тому так, дуже дико читати таку новину, особливо зараз починає з'являтися більше і більше апдейтів про якихось жінок, з якими, можливо, Дейв Грол мав позашлюбні стосунки, окрім ось цієї поки ноунейма. Тому в якийсь сотий раз просто розумію, що немає відданих чоловіків в індустрії Голлівуда. Так, і якщо нам здається, що вони є, це просто ще не сплили якісь нові подробиці їхнього життя. Це точно. Окей, я бачила, що ти додала новину про Брукліна Бекхема. Не хочеш її зачитати? Ні, не дуже. Насправді, було класних історій. Це так, я вже подивилася, типу, за що можна було зачепитися. Типу, про Брукліна, потім про родину. Але, типу, так було купа хороших новин. Це, ну, нова кампанія Брукліна. Ну, та не варто того. Не варто того, що він хоче вже захопити індустрію їжі. Це не варто твого часу. Те, що він був вже фотографом, футболістом, шеф-кухарем і зараз хоче випустити свій власний соус, який можна навіть буде використовувати у маргаритах, на курці і навіть на суші. На суші! Він додав, я не можу сказати точно, що це, але це пов'язано з їжею. Це мій проєкт пристрасті протягом останніх 2,5 років, який я вклав усе. Я ніколи в житті не працював так наполегливо над чимось. Да, він ніколи в житті не працював так наполегливо, як над цим, бо ми бачили його фотографії в його фотоальбомі, який він випустив. Це просто крінь. Ну, коротше, да, така міні-новина про Брукліна Бекхема, який все ще не може знайти своє призвання у житті. Да. Шкода, коли ти мільярдер, у тебе є успішні батьки, і тобі треба теж чимось зайнятися, щоб не бути просто небо бейбі. Ні, це просто найкраще уособлення небо бейбі, бо у нього немає ні одного такого успішного проекта, але він все ще намагається. І у нього зараз є дружина, яка вийшла з дуже такої
багатої родини, так, вона дійсно з родини мільярдерів, і я читала багато пліток про те, що вона є спонсором, і її гроші її родини є спонсором зараз життя Брукліна Бекхема і його хобі, і його різних проєктів. Тому подивимось, який він продукт випустить. Да. Ну, до речі, компанія і називається Пельц Бекхем, тому там точно левова частина є родини Пельц. Так. Ну, 100%, бо мені здається, що я бачила ще декілька років назад, що Девід і Вікторія Бекхем, вони сказали, що, типу, ти вже задовбав, ти хоч і не по бейбі, але в нас немає просто таких статків, щоб тебе спонсорувати просто весь час. Саме тому, можливо, він знайшов доньку мільярдера, яка готова надавати йому можливість створювати Buster Hot Sauce. Окей. Так, ну, було дуже багато у нас новин. Стосовно обговорення Емі вже буде наступний раз. Стосовно того, що ми зараз дивимось, є якісь апдейти в твоєму житті? Ні, немає нічого, крім того, що я нарешті дивилася ведмідя, тому якби вже четвертий випуск підряд говорю про ведмідя, немає більше про що сказати. Але я бачила, що ти дивишся мормонські ТВ-шоу про жінок-мормонів. Це дуже прикольно виглядає. Так, да, виглядає дуже прикольно. Я зараз вже подивилась 2 серії, там десь 8 чи 9 серій. Мені дуже подобається. Я просто веду лайв-трансляцію своїх емоцій. Типу того, на тіктоці я записала вже декілька тіктоків стосовно моїх думок про цей реаліті-шоу. Бо реаліті-шоу показує життя жінок у ком'юніті мормонів у США. Мормони – це така підхристиянська група, скажімо так. Тому, якщо вам цікаво, переходьте на наш TikTok. Але TikTok, до речі, чомусь блочить ці відео. Я думаю, може, тому що там зв'язано щось із релігійною групою. Тому у майбутніх відео я буду намагатись менше казати слово «мормон» чи «секс-скандал». Ну, коротше, так, мені дуже подобається. Я взагалі люблю реаліті-шоу, а ці жінки, вони просто дикі. І мені подобається спостерігати за їхнім життям. Окей, це в нас все на сьогодні. Дякую, що залишилися з нами до самого кінця. З вами були Pop Sisters Аня і Яна. До речі, ми сестри у реальному житті. Це не просто якась християнська назва «Сестри спасіння». Ми дійсно сестри. Якщо вам подобається формат і тема нашого подкасту, то, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube і будь-яку платформу, з якої ви слухаєте подкасти. Це Apple та Spotify. Також будемо дуже вдячні за оцінку нашого подкасту на цих платформах, а також за підписку в Інстаграмі, в якому ми постимо багато новин. Усім дякую і гарної вам неділі. Пока!